Бажаю здоров'я! Сьогодні 6 березня і у нас огляд бойових подій на Східному фронті. Яка ж все-таки правда про Костянтинівку, дивіться у цьому відео. Поїхали! На цьому тижні по усій лінії фронту ворог великих штурмів не проводив. Тактика просочування діє тільки з піхотою та на квадроциклах. На мотоциклах по такій багнюці нереально проїжджати. Але в рази підвищились обстріли САБ-кабами. Дуже сильно насипали саме в Дружківці. А до Краматорська вже дістає ворожа артилерія, яка обстріляла район Біленьке. Є загиблі та поранені. Я гадаю, що мешканцям Краматорська вже потрібно виїжджати, бо далі буде гірше. Перед тим, як продовжити, хочу звернутися до всіх. Сьогодні я відкриваю наш черговий терміновий і дуже важливий збір. Треба зібрати 490 тисяч гривень на купівлю дрона Mavic 3T з тепловізором для розвідки реактивної батареї, відремонтувати 2 квадроцикла пілотом самохідно-артилерійського дивізіону та внесення предоплати для замовлення лазерного зварювального апарата по ремонту виготовлення наземних роботизованих комплексів для окремої президентської бригади. Усі реквізити є в описі під відео. Є монобанка, картка Привата та PayPal. Ну і в кінці відео скажу, які будуть призи донаторам. Поки є час, підвищимо нашу боєздатність зараз. Захистимо свої сім'ї та знищимо ворога. Продовжимо огляд бойових подій на Східному фронті. Від Орехово-Василівки до Часів Яр просувань ворога не було. Єдине просування приблизно на 800 метрів було між Предтечене та Олександр Шультине. Дуже багато ходять чуток по Костянтинівці, то зараз розповім усю реальність. Великі групи, штурми та колони техніки на Костянтинівку ворог не запускає. Вони зараз в режимі накопичення і чекають, як мінімум, щоб підсохла багнюка. Це десь до 2 тижнів. Багато бригад стоїть на обороні міста. Це і 5-та штурмова, 36-та бригада, 28-та, 93-я бригада та інші. Багато прикомандированих. Головне, у самій Костянтинівці російський окупант не присутній. Так поодиноким оркам вдається просочуватись між нашими спостережними пунктами, але далеко вони не заходять, бо їх знищують або беруть у полон. Ось недавно 3 росіян, які хотіли просочитись через дачі у місто, хлопці з 36-ї бригади взяли у полон. Не дозволяю знімати інтерв'ю з полоненими, але їх забрали з Констахії і привезли у тилове село. Згодом там був кіпіш, дзвонили керівництву, питали, а що 3 російські солдата і 2 українських роблять у центрі селища, стоять і їдять шаурму. А їх перед тим, як посадити в КПЗ для допиту та подальшої передачі на обмін, сводили в баню покупатись, купили їм нову нижню білизну, купили сигарет та ще зупинились біля кіоску шаурми та накормили. То вміняємих росіян беремо у полон і передаємо на обмін. То росіяни, хто в цьому районі, здавайтесь і будете жити. Найбільша загроза для Костянтинівки йде з західної сторони, на населених пунктах Бересток та Іллінівка. На цьому тижні ворогу не дали можливості просуватися, але нашим підкріплення там не завадило би. Район Яблунівки та Русін-Яр без змін. Одиноких самогубців продовжують відправляти в нашу сторону, де наші БПЛАшники знищують росіян під ноль.
Добропільський напрямок без суттєвих змін. Мінімальні позиційні бої без успіху для ворога. На Покровському напрямку, на жаль, ворог має успіх у просуванні у Гришине. Десь під 80% селища вже не під нашим контролем. То весняно-літня військова кампанія на Сході ще не почалась у повній мірі. Але пару тижнів і почнеться пекло. Хоч уся увага по новинам до іранської війни, тут нічого не закінчується. І окупант продовжує захоплювати нашу територію та вбивати українців. Єдина порада Трампу та Євросоюзу – вдарити з такою ж потужністю по російським військам на території України. І за 2 тижні ця війна закінчиться. І тоді сама досвідчена українська армія допоможе з Іраном. Це мрії вслух, то прошу усіх долучитися до нашого збору. Серед донаторів у Монобанці, хто задонатив від 300 гривень, ми розіграємо 4 приза. Перше місце – це ігрова приставка Sony PlayStation 5. Друге місце – це гільза від майстринь петриківського розпису. Третє місце – прапор 93-ї бригади з підписом. І 4 місце – це прапор окремої президентської бригади з підписом. Для найбільшого донату буде бокс мерчу від виробника ударних БПЛА «Генерал Черешня». Також для найбільших донатів буде в призах гільза від майстрині петриківського розпису та фірмові футболки «Мотолайф». До речі, посилання на мерч-магазин «Мотолайф» в описі під відео. Іноді здається, що війна десь далеко, але насправді прямо зараз хтось із наших хлопців сидить у холодному окопі, дивиться в темряву і просто хоче дожити до ранку. Вони тримають цю землю, тримають наше небо, тримають нашу країну. А ми можемо зробити для них небагато, але водночас дуже багато. Кілька гривень, 1 донат, 1 крок підтримки. Можливо, саме ваша гривня перетвориться на дрон чи техніку, яка врятує чиєсь життя. Бо перемога народжується не тільки на фронті. Вона народжується в серцях тих, хто не проходить повз. Підтримуємо наших. Разом вистоїмо. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! А Путін – гандон!